вітання всім шанувальникам смачненьку. В ефірі передача «Смакота» та я її ведуча Катерина Іваненко. Сирники – це всім відома страва. Популярна вона і своїм смаком, і простотою у приготуванні. Крім того, практично у всіх оздоровлюючих меню, які радять лікарі, одним з перших значиться сир. Це і сам по собі доволі смачний та корисний продукт. А ще з нього можна приготувати безліч страв, які не лише урізноманітнять буденне меню, а й послугують чудовою окрасою святкового столу. Отже, ми обрали простий рецепт сирників, яким найчастіше користуються господині, щоб було і дешево, і смачно. Інгредієнти, які необхідно мати для приготування, відносно прості. Сир, вершкове масло, яйця, цукор, ванільний цукор, родзинки, сіль, сметана, соняшникова олія та борошно. Сьогодні в програмі сирник – це улюблений десерт в усьому світі. У 1545 році в Європі вийшла перша книга переписів, і в ній сирник описувався як десерт на основі борошна. Кожен кухар хотів вдосконалити його приготування. Та лише у 18 сторіччі сирник набрав звичного для нас вигляду. Саме в цей час європейці відійшли від використання дріжджів у всіх рецептах випічки і почали використовувати яйця та збиті білки для досягнення об'єму в тісті. Позбувшись важкуватих дріжджів у випіканні сирника, цей десерт став повітряним і таким, що танув у роті. Як готувати та що додавати, аби в результаті отримати смачні, пишні та гарні сирники, дивіться далі. Наразі готуємо суміш для приготування сирників. У нас є сир, то його ми старанно розмішаємо із цукром насамперед. Найголовніший продукт у даній страві – це сир. До речі, із цукром слід знати міру, бо під час підсмажування сирники будуть дуже занадто підрум'янюватися, якщо буде багато цукру. Крім того, важливим моментом у приготуванні цієї страви є якість головного інгредієнту – сиру. Краще, щоб він був сухішим і жирнішим, тоді на сирники піде менше борошна, а їх смак буде більш сирним. Цікаво, що сирнику вже більше ніж 4 тисячі років, і коріння його сягають далеких часів стародавньої Греції. Дякуючи отцям філософії і міфології, сирник розповсюдився по цілому світу і в кожній країні отримав нові доповнення. Класичного рецепту цієї страви не існує. Сирник можна по праву назвати найулюбленішим десертом світу. В більшості країн він має свій вигляд і смак. Цей смачний витвір – справжній інтернаціоналіст і прекрасно поєднується як з чаєм чи молоком, так і з кефіром або кавою. В кожній країні є свій рецепт, який виготовляється з продуктів, характерних для тієї чи іншої місцевості. Так, наприклад, в Англії сирник не випікають, а до начинки додають желатин та охолоджують вироби. Прикрашають такі сирники фруктами або ягодами. А от український сирник має безліч рецептів, як печених, так і холодних. Крім того, він має символічне значення, адже готується на Великдень і присутній на святковому столі відразу після Великого посту. Найбільш популярний сирник на заході України, де без нього не обходиться жодне свято. Ось ми ретельно вже і перемішали. То додамо ще трішки ванільного цукру, а головним чином його додамо у кінці приготування. І підсипемо трішки борошна. Залежно від консистенції сиру, борошна може знадобитися менше чи більше. Маса має добре тримати форму, аби в результаті вийшли кругленькі та гарненькі сирнички. Але пильнуйте, щоб не передати борошна, бо в результаті маєте шанс отримати сирне печиво. Цей дуже поживний і калорійний смакулик корисний для організму. Принаймні, я так вважаю. А що про користь цієї страви скаже наш дієтолог, дізнаємося прямо зараз.
сырниках вкус детства. Мы помним, творог может быть от 0% жирности до 5-20%, и в зависимости от этого варьирует калорийность от 100 до 200 килокалорий. В твороге уникальный молочный жир, сбалансированный фосфор и кальций, а также есть и магний, немного железа, немного цинка, селена и хрома, антиоксидантов. Хороший аминокислотный состав, метионин, триптофан, лизин – это то, что нужно нам для иммунитета, для подрастающего, особенно нашего поколения молодого. Творог – продукт ежедневного употребления. Витамины группы А, витамины группы В, В2 особенно, в чем нуждается наша нервная система и желудочно-кишечный тракт. Витамины группы С и Д есть. В сырниках, конечно, гамма углеводная будет соединена с мукой, и жировая гамма даст нам калорийность, поэтому от 300 и более калорий в данном продукте. Для тех пациентов, которые имеют заболевания желудочно-кишечного тракта, мы рекомендуем щадящее приготовление. Это может быть сырное суфле или запеканки, где количество вкладываемого жира будет минимально. Тепер нам слід додати ще і яйце. Якщо у вас рідкувата суміш вийшла, то можна додати 2 яйця. Суміш у нас вийшла трішки рідкувата, то додамо ще трішки і борошна. Зазначу, що ванільний цукор слід додавати лише у кінці приготування будь-якої страви, адже саме в такий спосіб він надасть страві особливого смаку та аромату. Ще одна невеличка таємниця. Ми до нашого тіста додамо і вершкового масла. Воно зробить нашу страву пишною і красивою. Бажано, щоб вершкове масло було хатньої температури, бо тоді воно добре розміщується по тісту. І, звісно ж, додамо ще і родзинки та ретельно перемішаємо. Якщо по рецепту у вас вийшло тісто трішки рідкуватішим, нічого страшного в цьому немає, бо можна додати борошна. Якщо ж воно занадто густе, то можна додати яєць. Формувати вироби можна за допомогою ложки, але можна їх виліплювати і руками, тоді вони вийдуть значно ефектнішими і красивішими. Смажити будемо у достатній кількості олії до утворення золотавої скоринки з обох боків на помірному вогні. Наша страва вже і готова. Безумовно, що краще за все їсти сирники щойно приготовленими, так як вони значно смачніші. Хотілося б перефразувати відомий вислів – готувати чудово, а гарно готувати ще краще. Тож, наразі ми будемо смакувати, а ви тим часом подивіться рубрику «Простіше простого». Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати вівсяну запіканку з сиром та ягодами. Для цього сніданку нам необхідно вівсяні пластівці швидкого приготування, цукор, борошно, розпушувач для тіста, масло вершкове, ванільний цукор або ванілін. Для начинки нам необхідно сир, яйце, крохмал та ягоди. Я взяла вишню та чорну смородину. Ми беремо вівсяні пластівці, змішуємо з цукром. Нам потрібно 50 грам цукру. Ми кладемо 2 столові ложки. Додаємо борошно та розпушувач для тіста. Потім ми додаємо розм'якшене вершкове масло.
та ванільний цукор. Цю масу нам потрібно перетерти в крихти. Тепер ми беремо кастрюлю, вкладаємо туди сир. Якщо сир з крупинками, як в моєму випадку, ми його перетираємо за допомогою міксера. У нас утворилась така консистенція. Ми додаємо яйце, додаємо крохмал та перемішуємо. У нас утворюється ось така от маса. Тепер ми беремо наші формочки, котрі ми змастили маргарином. Ми викладаємо 2/3 частини крихти. Щільно притискаємо руками. Потім додаємо нашу сирну масу. Та в хаотичному порядку викладаємо ягоди та залишками крихти верхню частину нашої запіканки. У раніше розігріту духовку до температури 180 градусів ми ставимо нашу запіканку і випікаємо протягом 45-50 хвилин. Наша запіканка готова. Ми дістаємо та її потрібно спершу остудити. Таким чином ми зараз будемо прикрашати. Наша запіканка готова. Смачного! Ось наша передача вже і добігла кінця. Готуйте разом з нами, готуйте так, як ми, готуйте краще нас. Живіть смачно, на одній хвилі з смакотою і не втрачайте життєвого натхнення. До наступної зустрічі в ефірі!